хрустошка. Це корисна альтернатива чіпсам. Зручно взяти її з собою. У складі лише картопля, висушена за інноваційною технологією, що дозволяє зберегти всі корисні властивості картоплі. Існує думка, що картопля не корисна, але насправді в складі цього продукту міститься цілий калейдоскоп вітамінів і корисних макро- і мікроелементів. Воно не дуже схоже на звичайні чіпси, але дуже смачно і корисно.